Ми продовжимо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». І зараз я дуже рада вам представити ось цю людину, яку запрошувала до студії. І хочу привернути вашу увагу до тієї інформації, яку ми будемо озвучувати. Отже, в нашій студії Ляш Полянський, голова громадської організації «Асоціація інвалідів АТО». Доброго вам ранку, приємного продовження дня. Отже, ці дні для людей, які побували там, де ви були, на передовій, вони непрості. Це в ці дні ми згадуємо і захисників Донецького аеропорту, і 22 січня будемо відзначати День Соборності України. Для вас це не пусті слова. Ви ризикували життям заради того, щоб ми могли відзначити цей день. І ось в цей день, саме 22 січня, буде відбуватися за вашої участі і за вашої організації певна подія у нашому місті. Я б хотіла, щоб ви про це розказали. Ну, по-перше, хочеться сказати, що в такі дні, коли дуже багато важкі погодні умови, завжди я всіх прошу пам'ятати, що є люди, які зараз знаходяться на передовій, в окопах, у бліндажах, і, звичайно, їм дуже важко. І для мене, може, трошки смішно, коли люди там переживають, що вони не можуть купити хліба, там, чи їм важко стояти на зупинці, коли там якісь снігові замети. Друге, День Соборності – це дуже зараз свято важливе для нас, тому що якраз з загрозами для територіальної цілісності саме тому і почалася ця війна, і саме за територіальну цілісність і стояли ми, і мої брати, і ми пішли служити і захищати вітчизну. Повернувшись із АТО, я зрозумів, що є дві моделі поведінки ветерана. Можна сісти і казати, що все погано, що держава не допомагає, хоч це не так. Держава дуже багато зараз дає для реабілітації, для соціальної реінтеграції учасників АТО. Просто не всі про це знають. Ну, по-перше, не всі знають, по-друге, ну, бюрократія, вона нікуди не ділась. І, скажімо так, ветерани дуже часто, може, болісно це сприймають, цю бюрократію. От, і а є інша модель поведінки, яка, ну, це американський досвід, він досить успішний по реінтеграції і реабілітації ветеранів В'єтнамської війни, коли цим займаються саме ветерани. Коли ветерани, вони організовують якісь, ну, самі різні заходи, які допомагають повернутися в мирне життя. Немає такого бійця, який би не мав проблеми з поверненням в мирне життя. І я не виключення. У всіх є там психологічні, фізіологічні, родинні, сімейні, фінансові проблеми. У всіх. У всіх. Без виключення. Це я, ну, кажу, бо я спілкуюсь досить багато зі своїми однополчанами і таке інше. А подолати якимось чином їх можна? Ну, це чимось займатися. Оце обов'язково. Ви об'єдналися для того, щоб долати ось ці проблеми, які виникають щодня. Ну, я до своєї військової служби займався досить багато питаннями захисту прав людей з інвалідністю. І я продовжую цим займатися. Я керую підприємством, де працюють люди з інвалідністю. І коли я вже перебував в АТО, точніше, вже закінчився термін мого перебування, мені зателефонували та запропонували займатися саме інвалідами АТО. На сьогодні ситуація приблизно така. В Україні отримали інвалідність приблизно до 4 тисяч учасників АТО. Але це на сьогоднішній день я точно знаю, що десь через 2 роки їх буде в 2 рази більше. Чому? Тому що досить багато хлопців знаходиться в стадії оформлення. Це велика і складна процедура.
оформлення інвалідності. Тому є люди, які де-факто є інвалідами АТО, але ще просто не мають цього статусу. Да. В Миколаївській області це приблизно сьогодні до 150 учасників АТО мають інвалідність, але я ще раз підкреслю, їх кількість буде збільшуватись. Досить велика є, значна частина з них є досить суттєві фізичні вади, і тому їм, звичайно, потрібна якась допомога, а від кого повинна бути допомога, як не від нас, від побратимів. Тому ми гуртуємось, і цю п'ятницю, 22 січня, на День Соборності, о 17.00, буде зустріч нашої організації в бізнес-центрі Олександрівський на Нікольській. Вона присвячена декільком. Декільком подіям, так. По-перше, це, звичайно, День Соборності. По-друге, цього тижня ми вшановуємо пам'ять останніх і взагалі захисників Донецького аеропорту, бо ми знаємо, що 20 січня останні захисники загинули під завалами аеропорту або були полонені. Тому у нас багато дат. Про них вони витримали, не витримав бетон. Так, витримали. І ну, ми знаємо, що важливу роль в захисту аеропорту відігравала саме 79-та бригада і взагалі повітряно-десантні війська. І це така трагічна, але героїчна сторінка у нашої боротьби. І унікальна сторінка. І тому ну, ви знаєте, що є в нас такі і на основі подій, і на основі життя багатьох наших бойового досвіду хлопців, там Сергій Танасов, інші, Олександр Терещенко, який є, Саша Терещенко є ваш колега, журналіст, доброволець, який є активним, він взагалі співорганізатор нашої організації громадської, і він є активним діячем. Він зараз проходить постійну реабілітацію. Людина, яка ну, в аеропорту, в нього немає зараз двох рук, і та він загубив глаз, але зараз він проходить досить серйозні реабілітації. Він в Германії от, йому поставили протези. От, і ми разом з ним от гуртуємо хлопців, якось збираємо і починаємо щось робити. В прошлому році ми провели, не дивлячись на те, що демобілізувався наприкінці вересня, за 3 місяці 2015 року ми досить багато заходів провели. У нас була школа оратора для інвалідів АТО, таке незвичне досить, хлопці сприймали здивовано, коли ми їм пропонували, але високі результати, тому що скористалися такі... нагодою. Скористалися нагодою, так, це відкриття внутрішніх якихось можливостей по спілкуванню. У нас була екскурсія до міста Одеси, двохденний тур, причому там були 9 сімей військовослужбовців-інвалідів із сім'ями, з родинами, дружина, діти. Щоб провести час родинному колі, так, не формально. Причому там було так, там був, життя було у 4-зірковому готелі, дуже, дуже було все на досить високому рівні, це волонтери нам допомагали, одеські, ну, такий серйозний був тур, дегустація коньяків у музеї Шустова, ну, такий був цікавий. І досить багато ми займаємося паперовою роботою, бо, ну, це відомо, що у дуже багато хлопців, які мають проблеми з документами, особливо з військовими частинами. Ну, це складна дуже тема, ми багато займаємося. Є в нас якісь там, да, точкові, там, наприклад, тут є там учасника АТО, якого звільняють з Національного банку, може, чули? Оце, так. Оце наше це питання, яке ми займаємося активно. Так. І, ну, здається, що ми на правильному шляху, і от, ну, мабуть, він залишиться і буде там працювати. 22 січня у п'ятницю ми о 17.00 будемо також презентувати, що ми плануємо на наступний рік, але ми так багато плануємо, що, мабуть, це потрібно в окремій передачі. На квартал будете планувати, так, ну, а не на цілий рік.
Окремо буде презентація програми «Бізнес-інкубатор» для учасників та інвалідів АТО. Тут нарешті ми дійшли до того питання, що це за «Бізнес-інкубатор» і чому саме учасники АТО? Вони здатні ось в цьому інкубаторі, ці пташенята, вибачте за таке порівняння, якщо вже інкубатор, ну, так це інкубатор, вилупитися так, і вилетіти в таке доросле відповідальне життя, ну, за вашої допомоги? Розумієте, звичайно, серед суспільства є якийсь відсоток, який людей, які можуть займатися підприємництвом. І він, мабуть, сталий, ну, майже у всіх суспільствах. Але, наприклад, у нас там він сьогодні там 10%, да, там, а на Заході він там 30%, чи там, ну, у розвинених країнах. Ми будемо вважати, що ті 20% – це люди, які не отримали якихось стартових, ну, не мали тої можливості, чи фінансової, чи учбової, чи навчальної. Ну, тут не було такої ситуації, щоб людина змогла почати підприємницьку діяльність. І це по-перше. По-друге, ну, ми розуміємо, це, по-перше, фінансова незалежність. Звичайно, що підприємництво – це дуже важлива справа, але все ж таки можливість заробляти більше грошей, вона є. По-третє, це самореалізація. І покладатися на власні сили. Так, це самореалізація, це особистісне зростання. От, і вважаючи на все це, ми розробляємо це особливий курс. Це не так він зроблений, як для звичайних людей. Це не звичайна тренінгова агенція, яка там прочитала там курс лекцій і там сказала, ну, все, до побачення. Тому що, ну, зазвичай туди йдуть люди мотивовані в тренінгові агенції навчатись, чи вже які мають бізнес, чи які планують, але мотивовані. В нашому разі це трошечки інше. Спочатку ми проведемо двотижневий, може тритижневий психологічний курс підготовки, де будемо піднімати мотивацію, будемо шукати, у кожен буде в собі шукати можливості для того, щоб займатися своєю власною справою. Друга частина – це буде теоретична, це приблизно 10-11 занять, протягом терміном десь 2 місяці будуть заняття з домашніми завданнями, саме теоретично, що таке, хто такий постачальник, хто такий покупець, як, що таке там ніша продаж. Практичні заняття будуть. Потім, да, найцікавіша частина, наш учасник програми, а я хочу тут сказати, по-перше, звичайно, буде пріоритет для інвалідів АТО. Учасники АТО і навіть члени сімей, ну, ми вважаємо дружини більшим чином, може хтось захоче родиною, тобто, і учасник АТО, його дружина. Започаткувати родинну справу. І от ми, якщо наприкінці другого етапу буде захищений учасникам або групою учасників, це чи друзі, чи родина, захищений бізнес-план, це буде реалістичний бізнес-план, це, ну, там, не в інституті, як курсову роботу, а реалістичний бізнес-план, який буде приймати комісія з реальних підприємців, волонтерів, то кожен учасник отримає свого куратора, це буде волонтер-бізнесмен із числа миколаївських підприємців, який буде його супроводжувати протягом 4, ну, може, потрібно буде більше, місяців. Кожного дня, приймаючи звіти, зустрічаєтесь раз на тиждень, ми будемо проводити такі зустрічі і направляти. Чи є вже такі куратори? Вже готові миколаївські підприємці? Ну, наразі зараз є приблизно 9 підприємців, які бажають стати кураторами. Ну, ми плануємо, мені потрібно десь 15-20, ну, тому що я розумію, хоч ми на 40, ми розраховуємо на 40 людей, ну, я здравомисляча людина, я розумію, що до кінця другого дня подійде десь приблизно 25-30 осіб, ну, хто буде в групи, і так, ну, може якийсь куратор візьме 2-3. Це вже такі деталі. Так. Ну що ж, будемо, я думаю, що ми будемо пильно стежити за тим, як проходять. У форматі ток-шоу можна зробити. Ну, то вже до іншої програми, то вже контраргумент. Як іде навчання, як іде втілення? Ну, не так ток-шоу, а як наживо будемо знімати, як вони будуть тут займатися. Можна. Справді, можна і так. І я думаю, що якщо ваші плани вдасться втілити в життя, то це буде, ну, правда,
Це буде іще одне підтвердження того, що ви і ті хлопці, які залишилися і не повернулися з передової, поклали своє життя і здоров'я не дарма. Правда? Дякую. І вам дякую. Успіху і чекаємо вас знову у нашій студії із доповіддю, як все відбулося. Дякую вам. А я чекаю, особливо, якщо мене бачать мої сослуживці, учасники АТО, ми чекаємо вас в бізнес-центрі Олександрівський на 17.00 січня у п'ятницю. А якщо приходьте, нас дивляться зараз підприємці чи інші? Інші громадяни, які хочуть якось долучитися і допомогти вашій хорошій справі. Так, нехай вони теж приходять або телефонують мені 099-338-68-92. Або знайдіть мене у соцмережах Шполянський, Ілля, так і є. Ну що ж, приємного вам продовження дня, доброго ранку і успіху у вашій справі. Дякую.